поверить, что в детство мое захлопнулись двери. Все те же улыбки, но лица взрослее. Все те же ошибки, но взгляды смелее. Да, мама была права. Время лишь как вода. Со школой прощаться и наша пришла пора. Вечора, шановні батьки, вчителі, гості. Тільки вчора пролунав останній дзвоник. Позаду напружена пора іспитів. І ось випускний бал, до якого 11 років, як по східцях, довелося підійматися нашим випускникам. 11 шкільних років, як непомітно вони проминули. І незабаром усім нашим колишнім школярам доведеться складати перший власний іспит на дорослість. Шановні гості, вчителі, батьки, друзі та рідні наших випускників, всі ми із хвилюванням чекаємо на урочисту мить. У ваших очах відбувається сотня відтінків людських почуттів. У них турбота і радість, збентеження і хвилювання, сум і надія. І лише байдужості в них нема. Адже кожен, хто сидить у цій залі, доклав зусиль для того, щоб наблизити це свято. Ось зайдуть в наш зал востаннє наші учні, найстарший клас. Хай здійсняться всі бажання, ми ласкаво запрошуємо вас. Бердзенішвілі Зураба, Білоцерковець Катерину, Бондаренко Андрія, Борисова Дмитра. Бублика Олександра, Буслаєву Юлію, Гіріна Олексія, Ориславець Катерину. Доможирського Андрія, Єрину Тетяну, Касая Владислава, Колодія Богдана. Комашко Марію, Кузьменко Альону, Лисьору Володимира, Максака Павла. Мамон Марію, Недобору Дар'ю, Нерівного Романа, Оліни Катерину. Редькіну Юлію, Селіванцеву Валерію, Скапіна В'ячеслава, Сорокіна Антона. Тагієва Руслана, Тараненко Анастасію, Теплих Катерину, Тостопят Олену. Ковка Ігора, Третяк Альону, Чернявську Єлизавету. Шиян Анну, Щербака Олександра, Яковенко Світлану. Нехай серця не знають супокою, хай обганяють мрії часу біг, і ваша юність буде хай такою, щоб її ніхто не заздрити не міг.
Сьогодні якось особливо співали пташки. Сонце спокійне та мирне, не поспішаючи сідало за обрій. Небо було чистим та безмежним. Цей прекрасний весняний вечір ніби пророкує вам, тим, хто вступає в доросле життя, ясну та спокійну долю, чистий та безмежний шлях. Дорогі випускники, сьогодні у нашому залі, на цьому святі, присутні тільки ті люди, які люблять вас, турбуються про вас, яким не байдужа ваша доля. Це ваші вчителі, батьки, рідні, друзі. Очікуванням кожне серце б'ється, надії вогник ще в очах не згас. Директорові слово надається, він сьогодні з радістю вітає вас. Слово надається директорові школи Довгий Олексію Васильовичу. Добрий день, наші випускники, добрий день, вчителі, батьки, гості, всі, хто присутній сьогодні на святковому вечорі. Хвилюючий сьогодні момент, сьогодні 2 червня 2013 рік. Сьогодні школа номер 16 випускає наших 11-класників. 11 років пройшло, це і багато, це і небагато, і немало. І привикаємо, не звикаємо, вчителі, я як директор школи, але наступає така мить, коли святково, під ваші аплодисменти, я буду запрошувати в алфавітному порядку на сцену і вручатиму атестат про повну загальну середню освіту. Першим розпочати вечір школа. Урочистий вечір, присвячений святу випуску 11-класників Кременчуцької загальноосвітньої школи 1-3 ступені номер 16 оголошую відкритим. Так, як я сказав вже в алфавітному порядку, я запрошую наших випускників по одному на сцену і вручаю атестат про повну загальну середню освіту. Ось такий файлик, де вкладений і атестат про повну загальну середню освіту. Тут є і свідоцтво про базову освіту за 9 класів. Ну, тут є і грамоти, подяки. Цей файлик, я звертаюся до 11-класників, чи можливо до мам, він тут скотчем заклеєний, щоб ви випадково ось так від хвилювань, від радості не загубили, тому що якщо загубити, ви ж розумієте, що копію це важко довго робити, тому будьте, це ваш перший документ, такий серйозний документ у вашому житті. І так. Атестат про повну загальну середню освіту отримує Бердзенішвілі Зураб Теймуразович. А також Зураб Теймуразович нагороджується дипломом за спортивні досягнення і похвальною грамотою Міністерства освіти і науки за особливі досягнення у вивченні фізичної культури. Вітаємо! Я вручаю атестат про повну загальну середню освіту Білоцерковець Катерині Андріївні.
Вітаємо! Атестат про повну загальну середню освіту отримує Бондаренко Андрій Олександрович. А також Андрій Олександрович нагороджується похвальною грамотою Міністерства освіти і науки за особливі досягнення у вивченні захисту вітчизни. Вітаємо! Я вручаю атестат про повну загальну середню освіту Борисову Дмитру Сергійовичу. А також Борис Сергійович нагороджується дипломом за спортивні досягнення і нагороджується похвальною грамотою Міністерства освіти і науки за особливі досягнення у вивченні фізичної культури та захисту вітчизни. Вітаємо! Я вручаю атестат про повну загальну середню освіту Бублик Олександру Сергійовичу. А також Олександр Сергійович нагороджується дипломом за спортивні досягнення і нагороджується похвальною грамотою Міністерства освіти і науки за особливі досягнення у вивченні фізичної культури та захисту вітчизни. Вітаємо! Я вручаю атестат про повну загальну середню освіту Буслаєвій Юлії Валеріївні. А також Юлія Валеріївна нагороджується дипломом за активну участь у суспільно-громадському житті школи і нагороджується похвальною грамотою Міністерства освіти і науки за особливі досягнення у вивченні фізичної культури та художньої культури. Вітаємо! Я вручаю атестат про повну загальну середню освіту Гіріну Олексію Євгеновичу. А також Олексій Євгенович нагороджується дипломом за активну участь у суспільно-громадському житті школи та спортивні досягнення і нагороджується похвальною грамотою Міністерства освіти і науки за особливі досягнення у вивченні фізичної культури та захисту вітчизни. Вітаємо! Я вручаю атестат про повну загальну середню освіту Гориславець Катерині Владиславівні. А також Катерина Владиславівна нагороджується дипломом за активну участь у суспільно-громадському житті школи і нагороджується похвальним листом Міністерства освіти і науки за високі досягнення у навчанні. Вітаємо! Я вручаю атестат про повну загальну середню освіту Доможирському Андрію Сергійовичу. Андрій Сергійович нагороджується дипломом за спортивні досягнення, а також похвальною грамотою Міністерства освіти і науки за особливі досягнення у вивченні фізичної культури та захисту вітчизни. Вітаємо! Я вручаю атестат про повну загальну середню освіту Єриній Тетяні Сергіївні. А також Тетяна Сергіївна нагороджується дипломом за активну участь у суспільно-громадському житті школи. Вітаємо!
Я вручаю атестат про повну загальну середню освіту Касаю Владиславу Олеговичу. А також Владислав Олегович нагороджується похвальною грамотою Міністерства освіти і науки за особливі досягнення у вивченні захисту вітчизни. Вітаємо! Я вручаю атестат про повну загальну середню освіту Колодію Богдану Олександровичу. А також Богдан Олександрович нагороджується похвальною грамотою Міністерства освіти і науки за особливі досягнення у вивченні захисту вітчизни. Вітаємо! Я вручаю атестат про повну загальну середню освіту Комашко Марії Анатоліївні. А також Марія Анатоліївна нагороджується дипломом за активну участь у суспільно-громадському житті школи і нагороджується похвальною грамотою Міністерства освіти і науки за особливі досягнення у вивченні захисту вітчизни. Вітаємо! Я вручаю атестат про повну загальну середню освіту Кузьменко Альоні Ігорівні. А також Альона Ігорівна нагороджується дипломом за спортивні досягнення і нагороджується похвальною грамотою Міністерства освіти і науки за особливі досягнення у вивченні фізичної культури. Вітаємо! Я вручаю атестат про повну загальну середню освіту Лисурі Володимиру Миколаєвичу. Він також отримує свідоцтво Кременчуцького університету економіки, інформаційних технологій і управління. Вітаємо! Я вручаю атестат про повну загальну середню освіту Максаку Павлу Олександровичу. А також Павло Олександрович нагороджується дипломом за активну участь у суспільно-громадському житті школи та спортивні досягнення. І нагороджується похвальною грамотою Міністерства освіти і науки за особливі досягнення у вивченні фізичної культури та захисту вітчизни. Вітаємо! Я вручаю атестат про повну загальну середню освіту Мамон Марії Миколаївні. Марія Миколаївна нагороджується також похвальною грамотою Міністерства освіти і науки за особливі досягнення у вивченні захисту вітчизни. Вітаємо! Я вручаю атестат про повну загальну середню освіту Недоборі Дар'ї Олександрівні. А також Дар'я Олександрівна нагороджується похвальною грамотою Міністерства освіти і науки за особливі досягнення у вивченні захисту вітчизни. Вітаємо! Я вручаю атестат про повну загальну середню освіту Нерівному Роману Сергійовичу. Вітаємо! Я вручаю атестат про повну загальну середню освіту Олійник Катерині Романівні. А також Катерина Романівна нагороджується похвальною грамотою Міністерства освіти і науки
за особливі досягнення у вивченні захисту вітчизни. Вітаємо! Я вручаю атестат про повну загальну середню освіту Рідкіній Юлії Олександрівні. А також Юлія Олександрівна нагороджується дипломом за активну участь у суспільно-громадському житті школи. Вітаємо! Я вручаю атестат про повну загальну середню освіту Селівантьєвій Валерії Валеріївні. А також Валерія Валеріївна нагороджується дипломом за активну участь у суспільно-громадському житті школи і нагороджується похвальною грамотою Міністерства освіти і науки за особливі досягнення у вивченні захисту вітчизни. Вітаємо! Я вручаю атестат про повну загальну середню освіту Скапіну В'ячеславу Валерійовичу. А також В'ячеслав Валерійович нагороджується похвальною грамотою Міністерства освіти і науки за особливі досягнення у вивченні захисту вітчизни. Вітаємо! Я вручаю атестат про повну загальну середню освіту Сорокіну Антону Ігоровичу. Вітаємо! Я вручаю атестат про повну загальну середню освіту Тагієву Руслану Расимовичу. А також Руслан Расимович нагороджується дипломом за активну участь у суспільно-громадському житті школи та спортивні досягнення і нагороджується похвальною грамотою Міністерства освіти і науки за особливі досягнення у вивченні фізичної культури та захисту вітчизни. Вітаємо! Я вручаю атестат про повну загальну середню освіту Тараненко Анастасії Олегівні. Я розгубився. Вийшла Катя. Я бачу, що не Тараненко. Думаю, я б одяг змінився. Анастасії, на превеликий жаль, немає, бо причина поважна. Тому давайте аплодисментами Анастасії привітаємо. І так, атестат про повну загальну середню освіту я вручаю Теплих Катерині Дмитрівні. Катерина Дмитрівна також нагороджується дипломом за активну участь у суспільно-громадському житті школи і нагороджується похвальною грамотою за особливі досягнення у вивченні захисту вітчизни. Вітаємо! Я вручаю Товстоп'ят Олені В'ячеславівні, хоч її немає тут в нашій залі, але давайте всі оплесками привітаємо Олену В'ячеславівну з врученням атестата про повну загальну середню освіту. Я вручаю атестат про повну загальну середню освіту Топко Ігору Станіславовичу. А також Ігор Станіславович нагороджується дипломом за спортивні досягнення і нагороджується похвальною грамотою Міністерства освіти і науки за особливі досягнення у вивченні фізичної культури та захисту вітчизни. Вітаємо! Я вручаю атестат про повну загальну середню освіту Третяк Альоні Юріївні. А також Альона Юріївна нагороджується дипломом за активну участь у суспільно-громадському житті школи та спортивні досягнення,
а також нагороджується похвальною грамотою Міністерства освіти і науки за особливі досягнення у вивченні фізичної культури. Вітаємо! Я вручаю атестат про повну загальну середню освіту Чернявській Єлизаветі Павлівні. А також Єлизавета Павлівна нагороджується дипломом за активну участь у суспільно-громадському житті школи і нагороджується похвальною грамотою Міністерства освіти і науки за особливі досягнення у вивченні захисту вітчизни. Вітаємо! Я вручаю атестат про повну загальну середню освіту Шиян Анні Сергіївні. А також Анна Сергіївна нагороджується похвальною грамотою Міністерства освіти і науки за особливі досягнення у вивченні захисту вітчизни. Вітаємо! Я вручаю атестат про повну загальну середню освіту Щербак Олександру Миколайовичу. А також Олександр Миколайович нагороджується дипломом за активну участь у суспільно-громадському житті школи та спортивні досягнення і нагороджується похвальною грамотою за особливі досягнення у вивченні захисту вітчизни. Вітаємо! Я вручаю атестат про повну загальну середню освіту Яковенко Світлані Вікторівні. Вітаємо! Все. Випускники випускає сьогодні загальноосвітня школа номер 16 міста Мельничука. Ось вони. Тому прошу аплодисменти! Мені важко говорити, тому що я, крім того, що директор школи, ще й читав фізику. Читав креслення, коли вони були у 8-9 класі. І як людина, як батько, та вже й дідусь, ясно, що привикаєш до дітей, і важко мені з ними розставатися. Це прекрасний клас, прекрасні діти були. Ну, я не пам'ятаю випадка, ну, щоб не вивчили фізики, я пам'ятаю. Щоб спізнились на урок, я пам'ятаю. Ну я не пам'ятаю жодного випадка, що вони колись сказали грубе слово, не послухали мене як директора чи вчителя. Тому я, ну, з хвилюванням сьогодні вручав вам атестат. І мені дуже жалко, що я з вами сьогодні кажу вам до побачення. Але тільки до побачення, тому що я вас завжди запрошую в будь-який час, коли у вас буде вільний час, коли у вас буде бажання. Приходьте в школу, заходьте до мене, в кабінет директора, так як ви робили і раніше, тільки прийдете вже такими поважними, солідними людьми. Я вам бажаю всього самого найкращого, щоб ваша дорога була легка і проста, щоб ви любили своїх батьків, бабусів, дідусів, щоб ви їх не забували. Ну, ми ще про це сьогодні будемо говорити. І тому давайте ще раз аплодисментами еліту нашу, нашої школи, привітаємо з успішним закінченням школи і отриманням атестатів про повну загальну середню освіту. Щастя вам! Всього самого найкращого! Life just like
my father's done. If he'd have told me one day that somebody'd have my heart in chains, would I believe it? No way. Made up my mind I'll never fall that way. But tell me why, every time I try to tell you it's goodbye, I can't seem to let go in my heart. I know I want to stay, what I'm trying to say. Heart over mind, yes I'm my father's son, and I'm inclined to do as my father's done. Дитинство дзвоником злетіло, доросле починається життя. Нам щойно атестати всім вручили, путівку в невідоме майбуття. Тепер прийшла пора прощання, і ми сьогодні трошечки сумні. Спасибі вам за виховання та навчання, любі вчителі. Та кожним роком, впевненішим кроком, ми переходили із вами з класу в клас. За вашу ласку і за нас тривогу ми полюбили щиро і ніжно вас. За те, що були за батька й матір, учили жити чесно на землі, не поспішали двійки ставить. Спасибі, дорогі учителі. Що будем чесно в світі жити, творити, мислити, як ви учили нас, свій край безмежно віддано любити, як робить це щодня будь-хто із вас. І в день такий, урочистий, святковий, дозвольте привітати вас. І квіти ці, принесені сьогодні, від цього серця вручити вам. Дорогі випускники, а пам'ятаєте, як все розпочиналося? Одного вересневого ранку ми, дехто з радістю та завзяттям, дехто з острахом та сльозами на очах, прийшли до школи. Нас зустріла усміхнена та красива перша вчителька. Це вона взяла наші тендітні рученята і повела за собою у чарівний світ знань, такий складний і незвіданий. Це на неї, добру і лагідну, дивились ми з надією. У неї шукали захисту. Ловили кожне її слово, пильно вдивлялися в очі, шукаючи там відповіді на всі запитання. Тож яким великим, щедрим і добрим і чуйним має бути серце, яке вмістило біль і радість кожного з вас. Пам'ятаємо її завжди. Перша вчителька, добра й терпляча, наче мама була вам малим, а любов її щира, гаряча, зігрівала сердечка усім. Немов фея, і добра, і мила, усміхається лагідно вам, як же щиро усіх вас любила, як же завжди хвалила батькам. Вітаємо вчителів початкової школи. Боданову Наталію Сергіївну, Клименко Олену Степанівну, Лазуріну Вікторію Петрівну, Литвиненко Ірину Іванівну, Тимошенко Світлану Володимирівну, Нівєрову Валентину Васильівну. Першим учителям Гавриш Тетяні Володимирівні та Аврахові Наталі Владиславівні.
Шановні наші випускники, весна у літо переходить плавно, і світ навколо радісно цвіте. Здається, в перший клас вийшли зовсім недавно, та відпливло дитинство золоте. Кудись туди, де проживає казка, де розмовляють квіти і трава, де зігріває сонечкова ласка, і радість та любов така жива. От везе випускникам, добре, що й казати, вже не будуть за спиною портфелі носити, щовечора 3 години уроки учити. Не примусять їх ніхто писати реферати, безтурботно будуть жити, до обіду спати. Бажаємо вам іти в житті сміливо, бажаємо щастя кожному знайти, хай здійсниться, що кожному хотілось, в дорогу старший друг щасливої путі. Подорослішали діти, і ти їм щастям долечка всміхнись, і радісно, і сумно все-таки, наші діти тепер випускники. Отож, з надією на них ми подивимося, і щиро Богу за їх долю помолімося. А їм добром сміхається життя, ясною стежка буде в майбуття, і все, що вам намріялось, наснилось, у вашій долі все здійснилось. Хай вам щастить, у добру путь, наші діти! Вчителі найперші, рідні, ну як же вам не дякує цей час за те, що розум, щедрість, вміння все віддавали ви для нас. Зустріньте інших, як ми вже не буде ніколи, ви душі відкрили, даруючи дітям знання, якими смішними і малими колись ми з'явились у школі, якими розумними йдемо сьогодні в життя. Oh, yeah.
телепередача «Крок до зірок». І ми її ведучі Буслаєва Юлія та Берзенішвілі Зураб. Ми хочемо зробити декілька прогнозів на майбутнє. Через декілька років у великий бізнес та банківську справу прийдуть молоді та успішні спеціалісти. Всі вони надзвичайно добре вміють рахувати гроші, свої і чужі, примножувати статки, застосовувати формули досягнення надприбутків. Перший крок до зіркової кар'єри вони зробили на уроках учителів математики, за що ми їм щиро вдячні. Слова випускників. Математика – складна наука, хтось із учнів її любить, а для інших – вона мука. Та ж в житті як не крутись, а без неї нам не обійтись. Математику вчимо ми всі вдома, теорема Піфагора всім знайома. На урок прийшли ураз, все забулося ураз. Біля дошки стоїмо, а серце труситься. Сподіваємось, що в нас усе получиться. Вітаємо Ванжулу Лілю Станіславівну, Супрун Ірину Володимирівну, Лямзіну Лілю Валеріївну. Через декілька років запалають і зірки в біологічній науці. Молоді вчені зроблять сенсаційні відкриття в галузі біосистематики. В енциклопедійних статтях про них буде повторюватися один біографічний факт. Навчався в загальноосвітній школі номер 16. Перший крок до науки отримав від учителя біології. Щира подяка їй за це. Тож хай вам буйно квітне черемшина і цвіте під школою калина. На ділянках квіти, а у класі діти люблять вас і ждуть. Вітаємо Малейчик Таїсію Іванівну. Я ще заберу. Ще, подожди. Запалювати зірки вміють і вчителі фізики. І хто знає, може через декілька років нас чекатимуть нові великі відкриття у фізиці та астрономії. Вітаємо Довбнього Олексія Васильовича та Прозору Ніну Володимирівну. Безперечно, серед наших випускників будуть і зірки спорту. Можливо, вони навіть започаткують новий вид спорту – футбол на снігу і будуть у ньому чемпіонами. Вітаємо вчителя фізичної культури Лободу Людмилу Васильівну! Хто знає, як складеться наше життя? Можливо, у майбутньому хтось дійсно стане зіркою. І ми пишатимося тим, що були однокласниками, і прохатимемо у зірки автограф. Але якби не було у зірковому звичайному майбутньому, ми завжди подумки будемо повертатися до шкільних років. І не раз ми скажемо: «Школа, я скучаю». Для всіх наших майбутніх зірок і чемпіонів, а також їхніх мудрих наставників, музичне привітання від Комашко Марії. I feel your tap and I want to get out. But I don't want to go. I just wanna be free. You do and I please. But where do I go? There's a place where I can go to be free, yeah. So I just like it to be free on every Monday. Every sea I'm gonna find a place to be free. And I'm not, what can I do right now? How out a little right now? Can I be happy? But how can I be? Wonder what it's so sad.
Європах. І ми її ведучі Тагіїв Руслан і Екатерина Олійник. І щоб там інші не казали, в душі у кожного із нас живуть замріяні вокзали, які покличуть «Прийде час». Ця програма для тих, хто мріє про далекі світи. Вирушаючи у подорож, повторіть усе те, чому вчили вас вчителі. Уроки вчителя географії допоможуть вам обминути пустелі, моря і гори і успішно дістатися місця. Пригадайте відомості про клімат і, вирушаючи, наприклад, до Англії, візьміть із собою парасольку та галоші. Вітаємо Олейнікову Ірину Миколаївну! Перед від'їздом зосередьтесь і пригадайте уроки вчителів світової літератури. Вирушаючи до Англії, на всякий випадок перечитайте оповідання Конан Дойля «Собака Баскервілів», щоб не потрапити у халепу. Російську мову і зарубіжну літературу у школі всі вивчали. Учителям світ чудовий, нам старанно відкривали. Єсенін, Блок, Висоцький, все для нас. Книжок нема, то не біда. Вони учили нас читати і тоді, коли потрібних текстів не знайти. А десь там в світі дощ, то що мені з того? Не поможе мені він у класі нічого. Зарубіжно, однак, доведеться здавати. Ох, якби можна було цей залік прогуляти. Вітаємо Горкун Лідію Іванівну та Топко Наталію Вікторівну. Історичне минуле країни, якою подорожуватимете.
Якщо на уроках учителів історії ви були уважними і старанними, то знань з історії вам вистачить, щоб вразити аборигена будь-якої країни. Вітаємо Товстюк та Мілу Олексіївну, Рогозну Оксану Миколаївну, Побіжко Юлію Іванівну та Лісіченко Валентину Іванівну. Ще одна порада. Не чіпляйтесь до іноземців з питаннями української на зразок. Де тут у вас магазин одягу? Краще пригадайте урок учителів іноземної мови і залиште про себе гарне враження. Скажіть приблизно так. As your students, we are especially proud for having you as our teacher and for being your crowd. Sometimes we don't listen while you repeatedly explain. We are sorry for our insincerity and for causing you pain. You have shown us the importance for effort and strive, with knowledge and success, not just survive. I wish you happiness in life, my dear English teacher, to be as sharp as iron knife with those who show the features. Вітаємо Бондаренко Світлану Миколаївну, Дерев'янко Яну Володимирівну, Лашко Валентину Петрівну та Погребняк Вікторію Петрівну. Передача «Технологія успіху» і ми її ведучі Щербак Олександр та Кузьменко Альона. Ми пропонуємо вам декілька рецептів успіху від наших улюблених успішних учителів. Формула успіху від учителів української мови та літератури. Якщо ти безграмотний і не читаєш книжок, найбільшого успіху, якого ти зможеш досягнути у житті, це трьохповерховий котедж з басейном у дворі, автомобіль Бентлі і літо на пляжі в Майамі. Учіть правила, читайте класики, щоб не обмежуватися таким мізером. Ну і... Ні. Стіжки. Блядь, я кропка не сказала. Ви відкривали нам ворота золоті, де кожне слово – чарівна перлина. Без мови не співатимем пісні, без вас не називатимемсь людина. Ви завжди від нас хотіли, щоб ми грамотно писали. Твори всі Шевченка дуже добре вчив, Леся Українка сниться вночі. І за цю науку дуже вдячні вам, щирим українцям, нашим вчителям. Вітаємо Корецьку Наталію Володимирову, Троцьку Віру Купріянівну та Пасічнюк Ларису Станіславівну. Школи. За будь-яких обставин посміхайтесь. Успіх не любить похмурих облич. Якщо формула успіху психолога вірна, то випускники 2013 року обов'язково будуть успішними. Вітаємо Пронякіну Ольгу Іванівну. Вчителя хімії. Успішним стає той, хто прагне мати найвищу масову частку в будь-якій спільній діяльності, у кого велика швидкість реакції на зміни, які відбуваються у суспільстві, і хто завжди знаходиться у стані рівноваги з собою і навколишнім світом. Вітаємо Таран Світлану Володимирівну. Привітання вчителів музики та малювання. До прекрасного, бо нас прищепили. Моцарта від Баха відрізняти навчили. Тепер не просто ми можемо читати ноти, ми можемо співати красиво, безтурботно.
Хочемо ми привітати і вас, вчителю малювання. Гідні ви загального високого визнання. Ви нашу душу чіпали мистецтвом глибоко, хоч спочатку нам вдавалось малювати недобре. Вітаємо учителя малювання та трудового навчання Даніленко Юлію Сергіївну, Щербак Ренату Олександрівну та вчителів музичного мистецтва Дмитрієву Віру Володимирівну та самодіт Тамару Миколаївну. До уваги конкурс «Старі поговорки на новий лад». Я буду начинать известную пословицу, а ты ее заканчивать. Согласна, только одно условие. Пословица должна быть о школе. Это уж твоя задача. Постарайся так переиначить ее окончание, чтобы все поняли, что это пословица о школе. Попробуешь? Попробую. Кашу маслом не испортишь. Сказал догадливый, ставя на всякий случай лишнюю запятую в диктанте. Кто ищет, тот всегда найдет. Подумал сообразительный, заглядывая во время контрольной в тетрадь к соседу. Дружба и братство дороже богатства. Воскликнул вежливый, опрокинув на перемене в буфете стакан кофе у товарища. Курить здоровью вредить. Посочувствовал жалостливый, наябичав заучу о том, что его приятели курят в школьном туалете. Копейка рубль бережет. Подумал экономный и решил не сдавать деньги на подарки учителям на 8 марта. Много будешь знать, скоро состаришься. Решил спокойный, когда получил очередную двойку на уроке. Делу время, потехе час. Сказал веселый, уматывая с урока музыки домой. Время – деньги. Решил рассудительный, который отправился на футбол вместо того, чтобы выполнять домашнее задание. Если хочешь быть здоров, закаляйся. Воскликнул заботливый, столкнув друга в школьный бассейн. В ногу шагать – усталости. Объявил деловой, нагрузив одноклассниц во время турпохода топорами и мешком с картошкой. З вами програма «Епіцентр» і ми її ведучі Борисов Дмитро і Чернявська Єлизавета. Чи знаєте ви, де знаходиться епіцентр шкільного життя? Правильно, це приймальня, за порогом якої починається епіцентр усіх важливих справ і починань у школі. Хочеш потрапити в епіцентр корисних справ, цікавих конкурсів, веселих свят або випробувати себе в КВК? Це до заступника директора з виховної роботи Тарасланни Володимирівни. Хочеш з'ясувати всі питання навчання, отримати мудру пораду або гарного прочухана – це до заступника начально-виховної роботи Ванжули Лілії Станіславівни. Всі, кому необхідно зняти стрес, відчути моральну підтримку або просто почути добрий жарт, а заодно і вирішити якісь невідкладні проблеми, звертаються в епіцентр радості школи до секретаря Новодворської Людмили Валентинівни. А зараз музичне вітання для вчителів від Третя Кальони. Трудно поверить, что в детство мое захлопнулись двери. Все те же улыбки, но лица взрослее. Все те же ошибки, но взгляды смелее. Да, мама была права. Время лишь как вода. Со школы прощаться и наша пришла пора. Выпускной, слезные прощания, это расставание навсегда. Со школой мой самый удивительный и незабываемый танец с тобой. Выпускной. Все папы и мамы сегодня похожи, когда-то прощались со школою тоже. Все ловят слезинки, цветные салфетки. Мы взрослыми стали, мы не малолетки. Да, мама была права.
прощаться, и наша пришла пора. Выпускной, слезные прощания, это расставание навсегда. Со школой мой самый удивительный и незабываемый танец с тобой. Выпускной. Выпускной. Остання телепередача святкової програми. Нагородження національною премією «Чоловік третього тисячоліття» директора школи Довбні Олексія Васильовича. Чоловік третього тисячоліття, директора нагороджує президент школи Щербак Олександр Миколаєвич за багаторічну плідну працю та освітній ниві, за неоціненний внесок у розбудову найкращого в Україні навчального закладу Кременчуцької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 16, за створення сприятливих умов для навчання і виховання талановитої молоді, за демократичне і прогресивне керівництво закладом, за професійну неперевершеність, за батьківську турботу про кожного учня, за щедрість душі, за справедливість і мудрість, за щоденні зустрічі своїх учнів на порозі школи, невтомну боротьбу за додержання школярами дрес-коду, за міцні знання, патріотизм, цілеспрямованість, людську порядність, з якими вирушають у самостійне життя випускники школи, нагороджується національною премією «Чоловік третього тисячоліття» Довбня Олексій Васильович. Національна премія «Чоловік третього тисячоліття» – це 1 мільйон доларів. Але, Олексій Васильович, перед вами є вибір. Чи мільйон доларів, чи кохання наших 34 сердець та багатьох випускників ваших. А ось за правильний вибір ми вручаємо ще й сертифікат на мільйон доларів. Thank you.
забывай, даже если будет трудно, я вернусь весенним утром. Ты меня не забывай, ты меня не забывай. Облака в реке уснули, я вернусь дождем в июле. Ты меня не забывай, милый друг, не скучай. Я вернусь, ты так и знай. Может днем, а может ночью. Ты меня не забывай, милый друг, не скучай. Я вернусь, я знаю точно. Может днем, а может ночью. Ты меня не забывай. Не считай часы бессрочно, я вернусь осенней ночью. Ты меня не забывай, ты меня не забывай. Упадет снежинка с неба, я вернусь январским снегом. Ты меня не забывай, милый друг, не скучай. Я вернусь, ты так и знай. Может днем, а может ночью. Ты меня не забывай, милый друг, не скучай. Я вернусь, я знаю точно. Может днем, а может ночью. Ты меня не забывай. Я вернусь, ты так и знай. Может днем, а может ночью. Ты меня не забывай, милый друг, не скучай. Я вернусь, я знаю точно. Может днем, а может ночью. Ты меня не забывай, милый друг, не скучай. Я вернусь, ты так и знай. Может днем, а может ночью. Ты меня не забывай, милый друг, не скучай. Я вернусь, не знаю точно. Может днем, а может ночью. Ты меня не забывай. Не забывай, не забудете. Дякую. Ще. Я пою в нашем городке каждый день в шумной тесноте. Ты придешь, сядешь в уголке, подберу музыку к тебе, подберу музыку в глаза. Подберу музыку к лицу, подберу музыку к словам, что тебе в жизни не скажу. Потанцуй под музыку мою, все равно, что в жизни суждено. Мою ты музыку танцуешь, все равно
тебя взглядом провожу. За окном будет только дождь, подберу музыку к дождю. Потанцуй под музыку мою, все равно то в жизни суждено. Под мою и музыку танцуешь, все равно, все равно. Подберу музыку к судьбе, чтоб теплей стало на ветру. Подберу музыку к тебе, как тебя помню, подберу. Мы нашли разную звезду, но всегда музыка одна. Если я в жизни упаду, подберет музыка меня. Дякую, дякую. Зураб сказав, де ви єсть. Я там бачив фільм, ти сказав, що ти не предназначений для учоби. Предназначений для життя ти. Я пригадую, рік назад, в серпні місяці, до мене прийшли в кабінет Паша, Максак, Зураб і Анастасія. Вони прийшли із приватної школи, яка закрилася. Ну, цих дітей було видно, що це діти розумні, виховані. Я навіть їх не питав, там, які у вас батьки, там, де ви, з ким ви дружите, які у вас оцінки. Я їх просто взяв 11 клас. І я не помилився. Тому що це дійсно, я можу про кожного говорити, про кожного випускника. Ну, я про них сказав, тому що я їх знаю буквально один рік. І мені приємно, що моя доля звела з ними. Тому я звертаюсь до всіх вас, шановні випускники. Я зараз заспіваю ще одну пісню про батьківський дом, про отчий дом. Коли мами і папи вас будуть чекати, ваша доля може складеться так, що ви десь будете жити за межами нашого міста. Але не забувайте батьків, вони завжди вас чекають. Отчий дом. Радость или грусть нас ждут потом, но всему начало отчий дом. Там у колыбели матери нам пели песню любви. Но сейчас во мне звучит она, ждет меня наш домик, три окна. Близко ли далеко, свет родимых окон, вечно не померкнет для меня. Как живешь ты, отчий дом, светлой грусти обело. Крыльца родного встречи жду и вновь пою. Здравствуй, милый отчий дом, будь за нас спокоен. Днем и ночью ты всегда, всегда
Только бы на свете мне не жить, век его доверием дорожить. Но уж так ведется, юность расстается с домом родным. Годы словно сны над ним летят, я ловлю душой отцовский взгляд. Мама дни и ночи ждет желанной почты. Помните об этом, сыновья. Как живешь ты, отчий дом, светлой грусти обыло. Я у дома, у крыльца родного, встречи жду. Будь за нас покоен, днем и ночью ты всегда, всегда со мною, ты полна моим теплом. Отчий дом, будь за нас спокоен, днем и ночью ты всегда, всегда со мною, ты полна моим Спасибо! Спасибо! Без батьків, чого ми в світі варті? Без маминої ласки і тепла, без батьківської строгості і жарту, без нашого родинного житла. Вони ж нас, як пташок, в гнізді зростили, давали дітям раду, як могли, і в наших душах сонце засвітили, і крила для польоту нам дали. Батькам спасибі скажем нині, в подяку від доньки і сина. Ви нас ростили і любили, і з нами ви уроки вчили. Ви вболівали всі за нас, і йшли із нами з класу в клас. Багато ви приклали сили, щоб всі ми школу закінчили, щоб, мов пташата легкокрилі, життя і небо покорили. Проведи мене, мамо, будь ласка, проведи до воріт. Хай простелиться доля, мов казка, мені рідна у слід. Відгородить вона мене всюди, від нещастя й біди. Проведи мене, мамо, у люди, в білий світ проведи. Спасибі, матусю, за ночі безсонні, за лагідність серця і ніжність буття. Без тебе, рідненька, не було б ні сонця, ні радості, щастя, не було б життя. Я завжди пишаюсь тобою, рідненька, спасибі за руки твої золоті, за серце, що зовсім не знає спокою, хай хорошо буде тобі у житті. Де б не був
вертаюся думками до рідні, до батька і до мами. Вам доземно вклоняємось ми за любов, за терпіння. Тож спасибі за ваше уміння. А зараз слово надається батькам. Сьогодні випускний, а це значить, во взрослый мир для вас открылась дверь. И в этот день смеемся мы и плачем. Совсем большими стали вы теперь. Мы помним все, какими малышами когда-то в школу важно шли. Когда, как ранец первый свой доверил маме, торжественно букет в руках несли. С тех пор вы очень сильно изменились. Такие взрослые, что глаз не отвести. Как многому вы в школе научились. Здесь старт был дан для славного пути, а жизнь свою построите вы сами. От вашего упорства и труда зависит все, но помните, мы с вами. Родители поддержат вас всегда. И знайте, мы ваш выбор уважаем. Пусть каждый для себя свой путь найдет. Всех с окончанием школы поздравляем. Удачи! Пусть вам в жизни повезет. Как повзрослевшие юнцы, готовы вы покинуть отчий дом. Переходя из статуса юнцы, вы все взрослеете бегом. Сегодня школа позади, момент и грустный, и приятный. Но все же сколько впереди, да и дороги нет обратной. Храните в сердце лишь добро. Ему вас в школе обучили, от знаний будет пусть светло. Вы их сполна здесь получили. Успешной в вузах вам учебы. Пусть исполняются мечты. А главное, по жизни чтобы несли огонь вы доброты. Почетен и сложен учительский труд. Призвание, сердце в дорогу зовут. И знания богатства вы дарите вновь. А с ними надежду, добро и любовь. Терпение святое и искренний смех, настойчивость, радость и силу в успех. Живите достойно, все силы даря, всегда напряженно, а значит, не зря. Сегодня было много наград, благодарностей. И мы, родители 11 класса, тоже придумали свою награду. За высокий профессионализм, целеустремленность, нелегкий и кропотливый труд, терпение, готовность помочь ученикам в любой момент, неугасимый огонь преданности своему делу, которое служит всестороннему развитию духовного и интеллектуального уровня подрастающего поколения, неисчерпаемую доброту и великодушие, награждается медалью «Золотой человек», классный руководитель 11 класса Корецкая Наталья Класники, діти, з якими я провела 7 років поспіль, пліч-опліч. У вас позаду залишилися складні іспити, безсонні ночі, підготовки до цих іспитів. Ви за 11, ви намагалися за одну ніч надолужити те, що не встигли вивчити за 11 років. Але попереду тепер у вас чарівний випускний вечір, здача ЗНО і вступ до вищих навчальних закладів. Ми, вчителі і батьки, були поряд з вами завжди, підтримували вас у важкі хвилини, розділяли з вами всі успіхи. Тепер ви молоді, перспективні, сильні. І я впевнена, що ви зможете в майбутньому реалізувати всі свої мрії. Пелюстками від троян простелю дорогу вашу. Хай любов палка йде завжди з вами в ногу. Зичу долю доброї я вам. Зоряних світанків, успіх хай несе вам теплих, ніжних ранків.
від тепла долонь батьківській набирайте сили і тримайте курс у світ без нудьги. Красиво розквітає хай у серці посмішка щаслива. Відлітайте ж, пташенята, наші гомінливі, в добру путь, мої діти. Дякую за нагороду. Я от всего нашего класса хочу сказать вам огромнейшее спасибо за все, что вы для нас сделали. У нас самое лучшее. Ти була в той час, мов квітка із весни, в той чарівний вечір випускний. Небо хрустальное.
батьки, вчителі, гості. Дякуємо за те, що вислухали нас. Наші серця будуть сумувати, і моє за ними, а вони за нами, мабуть, будуть сумувати. І всіх запрошуємо далі продовжувати святкування в ресторан «Україна». Всім дякуємо за увагу. Thank you.
кончится. Внимание! Когда 11 лет назад наступило 1 сентября, это был самый красивый день в нашей жизни. Мы надели счастливую форму, кучерявые ранцы, и с черным букетом цветов пошли первый раз в первый класс. Здравствуй, нежная школа! Какие здесь толстые классы! Прекрасные парты! И никакие учителя с синими улыбками! Ну, как получилось, друзья? Я вообще всем до сессии хочу. Мы с удовольствием постигали азы науки и мечтали стать умными. И... ух ты, наконец-то! Появилось слово, которое невозможно прочесть. Время летело незаметно. У нас появилось много прикольных друзей и модных школьных предметов. Каждый день мы с радостью спешили в школу, и вот наступил обалденный день вручения аттестата. Мы пришли необычные, с трепетом в душе и дрожью в коленях. Лица у всех были заманчивые. Походка сексуальная. Color. We'll be right back.
отпустил, но я все еще люблю тебя. Пришел момент всю жизнь поменять и новые вершины покорять. Поверь мне, так трудно говорить прощай. Я уеду жить в Лондон. Я уеду жить в Лондон. Я уеду туда, где большая вода может быть навсегда. Я уеду жить в Лондон. Мне во сна будет сниться. Но проблема одна, в направлении том. Из Москвы никогда не идут поезда. Я уеду жить в Лондон. Видно там с балкона пишу мемуары. А по парку гуляют влюбленные пары. Я сейчас в эпицентре этой красоты. Правда жизни такая, сочиняя мечты. Ты можешь сбросить весь ненужный груз, очистить дом от мусора, включить джаз плюс. Поменять свое сознание, направить весь поток энергии на созидание. Я научился летать, оттолкнувшись от стен, мимо площади, пролетая Биг Бен. Я парю над городом, как Супермен. Пожалуй, здесь останусь, я попал в его плен. Так счастливы здесь смогли быть я и ты. Но время не ждет, и горят мосты. Где бы не был на земле, я давно отпустил, но я скучаю по тебе. Пришел момент всю жизнь поменять и новые вершины. For a while, heaven can't wait. We're only watching the skies, hoping for the best but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not? Let us die young or let us live forever. We don't have the power but we never say never. Sitting in a sandpit, life is a short trip. The music's for the sad men. Can you imagine when this race is won? Turn our golden faces into the sun. Praising our leaders, we're getting in tune. The music's played by the madman. Forever young, I want to be forever young. Do you really want to live forever? Forever and ever. Forever young, I want to be. Want to live forever. Forever young.